22 вересня Львівський храм Христа Царя Всесвіту отримав реліквії блаженної Бернардини Яблонської. Подія, яку очолив єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Едвард Кава, відбулася в день літургійного спомену блаженної Бернардини Яблонської та в першу річницю освячення і відкриття екуменічного центру милосердя, який носить ім'я блаженної і частиною якого є храм Христа Царя. На спільну молитву прибули сестри Альбертинки з Варшавської провінції Згромадження, а також брати і сестри святого брата Альберта, які служать у Львові. Визначений на свято святої Бернардини Яблонської, тобто не на сьогоднішню неділю, тільки на її свято, а ми тут зараз це переживаємо. Переживаємо урочисто, тому що впроваджуємо її реліквії до її дому. Отут вона буде діяти, тут вона вже діє через руки сестер, але особливо ту дію, яку ми хочемо, щоб тут проявилася, це є власне дія Божа. На завершення урочистості настоятель парафії отець Андрій Пеканець подякував усім, завдяки кому парафіальна спільнота та підопічні екуменічного центру для жінок у кризі можуть отримувати допомогу та опіку, а також зараз отримали реліквії блаженної Бернардини Яблунської, а також оголосив, що відтепер щомісяця кожного 22-го числа спільнота буде молитися за її заступництвом, а кожного 17-го дня місяця за заступництвом святого брата Альберта.